Є дуже позитивний момент там в новій реформі, що ми звикли до того, що такі документи, як державний стандарт початкової освіти, вони приходили зверху, і ми мали їх виконувати. То є у нас, ну, розпочинається наш позитивний досвід, що ми цей державний стандарт будемо протягом цього навчального року апробовувати. У нас в області працює 4 пілотних заклади. Це початкова школа, заклади першого ступеня. Це у нас 22 школа, це місто Первомайськ, 11 школа, Вознесенськ, 8 школа. І наша відома Новобузька, перша школа. Вони справжні герої. Вчителі початкової школи є справжніми професіоналами. Вони не відмовилися від експерименту, вони залишились в експериментальній діяльності. Тому у них теж є 2 експериментальних класи. Тому в цьому році вони будуть пілотувати державний стандарт. Державний стандарт в процесі пілотування буде відпрацьовуватися, тобто немає ще остаточної версії, він є в проєкті. І тільки вже остаточний варіант буде затверджений Кабінетом міністрів. Ну, відповідно до нового державного стандарту початкової загальної освіти, от якраз наша методист коментувала вже це, що головними принципами нового державного стандарту є компетентність, підхід, тобто це освіта не просто для знань, а для знань, які можуть використовуватися на практиці, так можна простими словами, і інтегроване навчання. Інтегроване навчання – це теж не інновація, тому що про це говорили на різних етапах вікових розвитку нашої освіти, це були в 30-ті, в 50-ті, якщо ми пригадаємо. Тобто, коли тільки говорили про те, що освіта має наближатися до практики, до життя, ставало питання інтегрованого навчання. Тому що, в чому позитив інтегрованого навчання? Зараз, якщо підрахувати, в початковій школі велика кількість предметів, то за новим державним стандартом буде предмет самостійний. Ну, допустимо, 7 годин української мови на тиждень. З цих 7 годин 5 годин – це буде самостійний предмет, тому що він все ж таки функціональний, треба навчити дитину читати, писати. 2 години будуть входити в інтегрований курс. Математика – з 4 годин 3 години предметний і 1 година в інтегрований курс. І у нас буде єдиний інтегрований курс. Я досліджую світ, в який війдуть всі останні 7 галузей. Тобто не буде, як сьогодні є, основи здоров'я, природознавства, ну, мистецтво буде як окремий предмет, тобто таких предметів одногодинних, інформатика, їх не буде в початковій школі, вони будуть викладатися інтегровано в рамках предмету «Я досліджую світ». Ну, це допоможе сформувати цілісність світогляду молодшого школяра. Ну, крім того, допустимо, ще звертається увага на здоров'я дітей. Зараз у нас є 3 години фізкультури в початковій школі. Зараз за рахунок 1 години фізкультури у першокласників після 2 уроку буде динамічна пауза, яку вчителі мають проводити на свіжому повітрі разом із дітьми кожного дня. Кожний день за проєктом нової української школи, саме в початковій школі, буде розпочинатися з ранкової зустрічі. Тобто не просто урок, стали, привіталися в спини один одному, а діти будуть налаштовуватися, будуть мати можливість поспілкуватися, привітатися з вчителем один з одним. Тобто, зрозуміло, це і виховний момент, це об'єднання дітей у колектив, тому що часто не вистачає за нашими програмами вчителю на це часу. Зовсім інше середовище буде в початковій школі. Це будуть не звичайні парти, які стоять в ряди, а бажано, щоб це були парти одномісні, тому що вони є мобільними, їх дуже легко групувати в пари, групи. Це відповідне забезпечення методичними іграми, матеріалами, які буде використовувати вчитель. І, ну, зрозуміло, коли ми розпочинали навчання наших вчителів, тому що ми проходили навчання як тренери, потім готували для роботи в новій українській школі наших вчителів, які будуть пілотувати цей проєкт в Миколаївській області, то зрозуміло, що у нас було дуже багато хвилювань і переживань через те, чи готові наші вчителі змінитися, чи готові вони стати не над дитиною, а поряд, чи готові вони присісти на килим разом із дитиною. Тут на сьогодні, як стартували наші вчителі пілотних закладів, ми можемо сказати, що вони готові змінюватися, і ми будемо поруч з ними.